Промислова діяльність підприємств Кривбасу забруднює Інгулець. Річка перетворюється у стічну канаву, кажуть екологи. Ми взяли і проїхали по селам, які живуть по берегам річки Інгулець. Проїхали Дніпропетровську, Херсонську, Ніколаївську область. Провели там собрание почти по всем селам, которые там находятся. И что же мы услышали? Мы услышали, что все как бы плачут. Речка вообще потеряла свои качества. Рыбы той, которая была, нет. Она замулилась. Появилось очень много растительности, которой раньше не было. Люди ужасаются, що ж нам далі робити, не можуть зробити поливи. Така ситуація склалась через періодичні викиди у річку висококонцентрованих відходів виробництва. Спочатку йде розбавлення, увеличується поток. Потім якесь час, десь місяць, річка сама по собі тече. Потім починається промивка, вона длиться майже 6 місяців. Потім знову кілька місяців річка тече сама по себе. Тобто, як може приспособитися і фауна, і флора вот к такому режиму? За це время збрасується порядка 12 мільйонів метрів кубічних. Накапливає це туди ті предприятия, які відкачують воду із шахт. Це ArcelorMittal Кривой Рог. Це предприятие, яке перекачують ежегодно порядка 3 мільйонів метрів кубічних. У Дніпропетровській державній адміністрації підтверджують, якість води у криворізьких річках незадовільна. Ситуація на самом деле в Кривом Рогі, вона одна із самых критичних в області, якщо не самая критична. Сьогодні ми вынуждены просто-напросто придумывать какие-то мероприятия, как-то вести диалоги с предприятиями-загрязнителями для того, чтобы уменьшить эту техногенную нагрузку. Однако деякі підприємства на поступки йти не збираються. Арселор у нас входит в основные 27 загрязнителей, которые есть на территории области. И, в принципе, количество вредных веществ, которые они выбрасывают, достаточно велико в процентном соотношении с другими предприятиями. То есть, если это по городу Кривому Рогу, то это порядка 80%. Если мы берем область, то это 40% всех, от всей массы загрязненных веществ. Предприятие не закрывается, но при этом оно не идет навстречу в таких вот положительных и действенных, то есть нет результата. С предприятием идет диалог, но это диалог без результата. Тетяна Лампіка розповідає, депутати облради подавали звернення до Комітету Верховної Ради з питань екології, аби звернути увагу на проблему. Проте результатів досі немає. Ситуація з забрудненнями вод, ґрунтів та повітря у Кривому Розі так і залишається украй критичною. Інна Таранець, Артем Мельник, Владислав Талалай. Програма «Місто».